Друзі, вітаю. Дуже коротка інформація. Путін збирає коаліцію автократичних держав. Про це заявив і Білий Дім, і Столтенберг. Давайте проаналізуємо, бо вчора він катався на лімузині, власне, в старому стилі брежнівському. От. До речі, Кеннеді так їздив, правда, хтось у нього потім влучив, і чомусь цього не сталося в Північній Кореї. Путіну дали нагороду, найвищу нагороду Кім Ір Сена, і загалом вони підписали домовленість про те, що будуть один одного захищати у разі нападу. Ну, дивно, чому Північна Корея не приїхала ще на Донбас, тому що Росія ж, власне, для таких речей і використовує саме такі угоди. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках, але спершу підпишіться на цей YouTube-канал, а друге, зробіть донат для хлопців-азовців. Ми збираємо на Хамві, 830 вже тисяч є, і треба 1,5 мільйона, тому банка, картка, PayPal, все є в описі. Давайте дозбираємо цей прекрасний збір і купимо Хамві. Власне, Білий Дім вийшов з заявою, що Путін збирає коаліцію автократичних держав, коаліцію, в якій, власне, всі диктатори світу об'єднуються, щоб його підтримати, але виглядає це дуже дивно, тому що Україна кричить, що візьміть нас в коаліцію демократичних держав, ми єдині, хто сьогодні проти цих автократій бореться, і проти Північної Кореї, і проти Ірану, і проти російської агресії. От, але, типу, вони так стурбовані, десь ми це вже бачили, вони так стурбовані тим, що Росія об'єднує диктаторів автократів, але нічого не роблять для того, щоб посилити демократичний блок. В даному випадку ми говоримо про саміт, який буде в Вашингтоні, ми говоримо про об'єднання НАТО і те, що НАТО, яке сьогодні бідкається, що не може виробляти зброю, от в той час Україна, яка має більше 150 заводів, чи НАТО, яке кричить, що ми не знаємо, не маємо достатньо досвіду в сучасній війні дронами, і в той час, коли у нас є українська армія, це виглядає дуже дивно і примітивно. Тому що з аналогічною історією про те, що Путін об'єднує автократичні режими, вийшов і Столтенберг, нинішній очільник НАТО, і теж починає робити аналогічні схожі заяви, що, мовляв, друзі, дивіться, вони всі об'єднуються, треба щось робити. Ну і це виглядає трошки бездіяльно з точки зору слабкої позиції НАТО. Замість того, щоб посилювати Україну, Путін об'єднується, він затягує, він втягує їх в Корейську війну, по великому рахунку, забираючи на свою сторону Північну Корею. От зараз він летить до В'єтнаму, там вже його зустрічають в головному королівському палаці, президент зустрічає. Але В'єтнам, попри всі свої спроби демократизації, попри всі свої спроби ринкових відносин, попри свої спроби нарощувати економіку за рахунок виводу інвестицій з Китаю, все рівно залишається однопартійною комуністичною державою, яка готова дружити з такими покидьками типу Путіна. От і Захід зараз просто спостерігає і робить, ну, просто порожні вистріли, робить порожні слова, порожні заяви про те, що ну, він об'єднує диктаторів. Да, об'єднує. Що робите ви? І який ваш план до саміту в липні? Тому що поки що історія про те, що ми будемо будувати моста, про те, що ми Україні дамо можливість, ну, виглядає дуже пустою. І зараз для нас треба об'єднувати світових політиків, тиснути на Байдена, тиснути на Шольца, двох людей, які не хочуть того, щоб піти, типу, там, драконити Путіна і брати Україну в НАТО. Мені здається, що зараз якраз той шанс, щоб НАТО змінило свою позицію насильно, а не ось ці дешеві політологічні коментарі, що, типу, він об'єднує диктаторів. Окей, типу, що робите ви, щоб цих диктаторів перемогти? Коротка інформація, потім будуть додаткові новини, я вам вийду. Він зараз в В'єтнамі, теж хоче, зрозуміло, що його цікавить зброя, виробництво зброї, старі комуністичні склади, які залишилися після В'єтнамської війни. Типу Путін зараз їздить, просто збирає старий хлам, там, де Радянський Союз його засівав старим комуністичним друзям і буде намагатися потім цим всім стріляти. Я вам говорив вже, нагадаю, що корейська артилерія з 10 вистрілює в кращому випадку 2-3. От зараз, власне, такі історії він буде намагатися забрати у В'єтнаму. Плюс друге, це політична легітимізація. Путін після рішення міжнародного суду і про ордер, він не може подорожувати по всьому світу, тому намагається їздити по країнах, які його, власне, не видадуть. Ну і В'єтнам є одною з таких країн. Тому політична легітимізація в тому числі, і це для нього зараз на цьому етапі теж надзвичайно важливо. Ну, потім ще буде зустріч з Туреччиною на зустрічі ШОС. От для Путіна теж це одна з таких організацій, де він намагається демонструвати своє лідерство і демонструвати альтернативу західному управлінню. Це базова інформація, потім буде додатково, я з вами ще вийду на зв'язок. Зараз напишіть, будь ласка, чи зможе В'єтнам допомагати так стільки ж, як допомагає Північна Корея. Друге, підпишіться на канал і, будь ласка, зробіть донат для наших хлопців-азовців. Збираємо на Хамві. Бережіть себе, до зустрічі.